В обласному центрі вже є будинки-привиди. Фактично будівля існує, а на папері такої будови немає. Мало того, за цією адресою знаходиться в Івано-Франківську дитячий садочок. Не допомагає мешканцям встановити справедливість навіть суд. Як живуть люди, у такому будинку з'ясовували наші журналісти. Будинок привид у Івано-Франківську, або ж немістична історія, тривалістю у 8 років. Трикімнатну квартиру «Сирець» Христина Гончарук разом із чоловіком придбала ще у 2004 році. За цей час молода сім'я встигла облаштувати житло, народити двох дітей. Та досі не приватизувала помешкання. У три етапи ми повинні були оплатити визначену суму. З нашої сторони умови договору виконано. Сума виплачена в повному розмірі. Будинок повинен був зданий бути у 2005 році. В експлуатацію будинок не введений, але воду, світло та газ люди мають і платять за них щомісяця. А от прописатися не можуть, бо за адресою Мазепи 40 розташована не тільки нова будова, а й дитячий садок. Будинок, адреса його фактично є 40А. Але ця ж адреса належить дитячому садку, який знаходиться ззаді будинку. Тобто, виходить, дитячий садок і наш будинок знаходяться під однаковою адресою. Жертви будинку приводу – майже три десятки сімей. Роками люди оббивають чиновницькі пороги. На руках – стоси документів, скарг і жодного результату. Остання надія, яку плекали на суд, теж розвіялася. Єдине, що нам задовольнило частково – це є виплата неустойки, але це є нереально її отримати від даного забудовника, тому що на нього вже дуже багато є таких претензій виконавчих служб. Ми як квартиранти, ви знаєте, будинок вроді би є, ми вроді би власники, але ми власники тільки, напевно, в наших думках. По паперах ми є ніхто. Звертатися до забудовника люди вже втомилися. Кажуть, в офісі його застати важко. На телефоні дзвінки не відповідає. Та нам він пояснив ситуацію. І у всьому звинувачує власника однієї з квартир новобудови. Будинок офіцієнт, який віддав мою квартиру, застав у банку, не виконував відсотки. 28 числа було рішення суду в мою користь. І тепер я буду будинок передавати, тому що вести будинок в експлуатацію забудовник має намір до кінця квітня. Але цим обіцянкам люди вже не вірять, тому звернулися у прокуратуру. За результатами перевірки буде надана правова оцінка як забудовнику, а також контролюючим органам, органам місцевого врядування і комунальним службам. Оприлюднити результати перевірки у прокуратурі обіцяють уже за два тижні.